хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Далі коротко про головні події. На Тернопільщині розпочалися жнива. Збирають озимий ріпак і ячмінь. Вчителі Тернопільської школи номер 28 отримали європейську відзнаку якості за створення проєкту на міжнародній освітній платформі «ІТВІНІНГ». На тернопільському ринку ажіотаж. Люди за низькими цінами розкуповують чорницю. Сьогодні християни відзначають Різдво Івана Хрестителя або Івана Предтечі. На Тернопільщині розпочалися жнива. Збирають озими ячмінь і ріпак. У порівнянні з минулими роками результати вищі на 11 центнерів. Наразі найвищі темпи збору в господарствах Бучацького, Гусятинського та Чортківського районів. Встигли опрацювати площу понад 1000 гектарів. Технікою та пальним сільськогосподарські підприємства забезпечені. Теребовлянський район – 59 центнерів. Гусятинський, Козівський – 52 центнери і Чортківський – 49 центнерів з гектара. Це по ранніх зернових. По ріпаку слід відмітити, що вже зібрано понад 2 тисячі гектарів. Десь намолочено 5,2 тисячі тонн. Середня урожайність – 26, понад 26 центнерів. І у кількох південних районах області вже розпочали збір озимої пшениці. Культура цьогоріч дозріла швидше, ніж зазвичай, тож за сприятливих умов врожай зберуть ще до початку серпня. Найбільшу площу озимої пшениці засіяли сільгоспвиробники Бурщівського району – 10 тисяч гектарів, а це понад 60% усіх полів району. Врожайність пшениці очікують високу – понад 60 центнерів з гектара. Паралельно ці господарства, які не сіяли озимого ячменю, розпочали збирання озимої пшениці і озимого ріпаку. Великі холдинги, такі як Кернел, Вітагро, аграрна компанія, почав збирати пшеницю. Впору площі приблизно 10 гектарів 500, середня врожайність стала 55-64 гектарна в цьому господарстві. Там дотримуються високих технологій. Я думаю, що треба знати на всій площі, вони мають значну частину площі в нашому районі, і ця врожайність приблизно так і залишиться, я думаю, до кінця збирального сезону. Цього року цікавий рік, тому що дуже скоро ніхто ніколи, скажімо так, в перших числах червня пшеницю не молотив. Розумієте, пшеницю ми все, навіть ми південний район, ми починали цю роботу, скажімо так, після Петра, ну, порядка 15-го числа, 20-го. А цього року, ви бачите, на дві неділі ми це все раніше почали. Що є озимий ячмінь молотив і практично паралельно пшеницю. Своєрідний район, мається на увазі, своєрідна погода сталася в цьому році. На тернопільському ринку ажіотаж. Чорниця подешевшала вдвічі. Величезна пропозиція, а ще більший попит серед покупців. Якщо минулого тижня чорниця коштувала 40 гривень за літр, то нині вона вже 20. Покупці купляють відрами. Це чи не вперше на нашому ринку, коли високий попит вплинув на зниження ціни. Якщо брати щодо фруктів стосується, то найбільше зараз користується попитом чорниця. Вона 22 гривні, 24, ну в основному 22. А якщо беремо до овочів, то це кабачки, огірки, помідори. На них відповідна ціна, значить, якщо кабачок зараз в районі 5 гривень, помідора 9-12, огірок від 7-10, отака така ціна. Найдоступніший товар, ну, мабуть, оцей сезонний, який от кабачок, помідора, огірок, саме той, що йде спад ціни на нього. Ринкові ціни на інші овочі та фрукти таки зросли на кілька гривень у порівнянні з минулим роком. Проте вартість одних постійно піднімається, а інших спадає. Добре продаються огірки та помідори. Ціни на овочі та фрукти, як завжди, посезонні. І відтак цілком логічно, що зі збільшенням продукту у продажі вартість спадає. Чернишку зараз тепер купують дуже часто. Вже трошки подешевіла, бо була дорожча, була по 40, по 38, а то вже 20 гривень літра. Огірки вже не беруть, бо тому що вже є домашні огірки, городні. Помідорка падає, але зараз пересятами піднялася. Персики, абрикоси впали в ціні. Абрикоси були по 40 гривень, зараз вже по 25, по 20 є. І залежить від абрикоски. Якщо гарна абрикоса, стила велика, то вона дорожча, а як така погана, навіть по 5 гривень вчора була абрикоска. Продавці прогнозують і подальший спад вартості на кавуни, дині, помідори та абрикоси. В той же час у магазинах ціна на овочі та фрукти вища на 15-20%, оскільки там товар переважно від постачальників із-за кордону.
Києві пройшов всеукраїнський марш протесту Федерації профспілок України. Люди вимагали у влади переглянути тарифи на газ та електроенергію. Участь в акції протесту взяли і профспілкові активісти з Тернопільщини, і серед них був голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний, який зараз у нашій студії. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, пане Андрію, знаємо, що цей марш був справді велелюдний, 35 тисяч осіб взяли у ньому участь. Ви були там, безпосередньо розкажіть, що, як відбувалося. Знаємо, що було 4 вимоги, які люди ставили до влади. З точки зору масовості, дійсно, за окремими оцінками, навіть до 50 тисяч учасників акції протесту було. Ми збиралися біля червоного корпусу Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, пройшлися центральними вулицями міста Києва, підійшли до Кабінету міністрів України, де провели невеличкий імпровізований мітинг, вручили, верніше, навіть поставили перед Кабінетом міністрів наші коробки. В тих коробках були тисячі звернень і заяв громадян, які протестують проти сучасної тарифної політики уряду, а потім перейшли вже під акомпанемент дощу до Верховної Ради України. Площа перед Верховною Радою не зуміла вмістити усіх учасників акції, тому ми були розташовані ще й по периметру навколо Верховної Ради. Свої вимоги ми висунули ще раніше, коли Рада Федерації профспілок України приймала рішення про проведення акції протесту, ми відразу ж прийняли заяву до Верховної Ради, Кабінету міністрів і роботодавців. Наші вимоги прості, але дуже важливі. Перше – це перегляд цін на газ і електроенергію, для того, аби вони були економічно обґрунтованими і соціально справедливими. Ми ставимо під сумнів розмір цих цін, які декларує Кабінет міністрів України. Друга вимога – це перегляд закону України про державний бюджет і збільшення, підвищення державних соціальних стандартів. В першу чергу мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму і мінімальної пенсії. Третя вимога стосується вже роботодавців, тому що багато наших людей працюють в приватному секторі економіки. Роботодавці завдяки зменшенню розміру єдиного соціального внеску отримали фінансові преференції в розмірі 80 мільярдів гривень. І ми вимагаємо від них, аби вони частину з цих коштів скерували на підвищення заробітної плати своїх працівників. І, зрозуміло, є ще таке ганебне явище в економіці нашої держави, це як заборгованість з виплати заробітної плати, яка перевищує 1 800 000 000. Ми вимагаємо ліквідації цієї заборгованості. Саме такі вимоги висувалися протестувальниками до очільників держави. І в результаті, чи вийшли до вас представники влади і чи щось пообіцяли? Представники влади до нас не вийшли. Представники влади запросили нашу повноважну делегацію на розмову до себе. Зокрема, ви вже знаєте, що прем'єр-міністр зустрівся із головою Федерації профспілок України і керівниками деяких членських організацій Федерації. Поки що ми домовилися далі домовлятися. Але принаймні розпочався вже предметний конкретний діалог. Бо прем'єр-міністри з нами не зустрічаються вже третій рік. Вони чомусь ігнорують таку важливу громадську інституцію, як профспілка. Тому цей діалог вже розпочався. Ми розуміємо, що він буде тривати до вересня місяця. Мають бути напрацьовані конкретні вже проекти рішень як Кабінету міністрів, то, що в його компетенції, так і Верховної Ради України, для того, аби до 1 жовтня врегулювати саме цю ситуацію із цінами, тарифами і заробітною платою. Як ви оцінюєте те, що влада сьогоднішня, підвищуючи ціни на комунальні послуги, дуже часто аргументується тим, що ми все-таки надаємо людям субсидії, і навіть попри те, що ціни великі, люди мають нагоду скористатися субсидіями і платитимуть, скажімо, менше, чи їм відшкодовуватимуть. Яка ваша точка зору на це? Федерація профспілок України сьогодні об'єднує людей найманої праці, тобто працюючих. Наша позиція – працююча людина не повинна отримувати субсидій. Субсидії можуть отримати тільки окремі категорії громадян – інваліди, багатодітні, можливо, пенсіонери. А працююча людина повинна отримувати таку заробітну плату, яка б їй дозволяла розраховуватися за все з цієї заробітної плати. Крім того, що таке субсидія? Це ж кошти з державного бюджету. А що сьогодні? Кабінет міністрів продукує, виробляє ці гроші? Це гроші із наших з вами податків. Тобто з нашими грішми з нами ж нібито розраховується. І розрахунок іде віртуальний. Гроші йдуть із державного бюджету відразу в кишені тих, хто надає послуги з газопостачання і електропостачання. А хто їх надає? Приватні компанії.
Чи є гарантії, що коли, скажімо, у вересні десь приблизно закінчиться ваш діалог так з владою, все-таки влада дослухається і десь будуть переглянуті ціни на електроенергію, на газ і будуть враховані всі ваші інші вимоги? Гарантій немає, скажу відверто. Є тільки надія, сподівання на те, що той діалог дійсно буде щирим і цей діалог буде ефективним. Але для того, щоб це була гарантія, треба, щоб ми надалі були мобілізованими і були готові до того, щоб знову показати свою громадську суспільну силу. А наша сила в єдності і в масовості. Ну що ж, будемо сподіватися, що все-таки влада дослухається населення, яке сьогодні платить комунальні послуги за надто великими цінами. І будемо підтримувати, пане Андрію, з вами зв'язок. І будемо вірити, що все буде добре, все зміниться на краще. І будемо платити дешево за комунальні. Ну а наш ефір продовжується. Тернопільської школи номер 28 отримали європейську відзнаку якості за створення проєкту на міжнародній освітній платформі eTwinning. Це соціальна мережа для вчителів, що дає їм змогу співпрацювати зі школами різних країн. Надалі педагогічний колектив планує взяти участь у конкурсі на найкращий проєкт Європи, реалізований школою. 28-ма школа Тернополя – за крок до європейських стандартів освіти. Нещодавно це відзначила європейська програма eTwinning. Однією із новаторських ідей педагогів став проект «Мить щастя», ініційований Олександрою Журавльовою, вчителькою англійської мови, спільно із колегою із Туреччини. Не може навчально-виховний процес обмежуватися тільки уроками і виховними годинами. Так? Потрібно обов'язково давати можливість дітям відчувати себе частинкою суспільства. І от якраз такими проектами, такими речами ми цю можливість і використовуємо. Лілія Анатоліївна запропонувала цей проект провести серед класів. А я використала цю ідею для того, щоб провести такий проект серед вчителів європейських шкіл. І коли я подала ідею на форумі на проєкті eTwinning, то дуже багато вчителів до цього долучилися, їм сподобалась ідея. Першим був вчитель з Туреччини, і ми були співзасновниками цього проєкту. Проєкт складається із 4 етапів. Діти та вчителі представляли свою школу, місто та країну, створювали презентації про своє розуміння щастя, займалися волонтерською діяльністю. Власне, щастя у їх інтерпретації – це кожен день прожитий цікаво, насичено, в улюбленій роботі, домівці, спілкування. І основне – зробити щасливими інших. Займалися волонтерською діяльністю, благодійною діяльністю, прибирали територію, відвідували дитячий будинок, носили дітям солодощі, книжечки. Завдяки мережі eTwinning проект отримав позитивну оцінку. До нього приєдналися школи з Туреччини, Іспанії, Румунії, Албанії та Вірменії. Ця освітня платформа об'єднує школи зі всієї Європи. Там вони можуть спілкуватися, обмінюватися досвідом і новітніми ідеями, навчати та пізнавати нове. Ми обмінюємося досвідом, виконуємо спільні проекти разом з дітьми. Також eTwinning надає можливість різних відеоконференцій, різних вебінарів, де як вчитель, так і учні можуть саморозвиватися. Час, як то кажуть, змінюється, і відповідно ми також повинні йти в ногу з часом. Це є розвиток вчителя, це є заохочення для дітей і, відповідно, як я вже говорила, мотивація. Зараз на eTwinning зареєстровані 4 тернопільські школи. Вчителі 28-ї школи пишаються, що цьогоріч їхній навчальний заклад визнали найактивнішим серед учасників. Зупинятися на досягнутому не збираються, а вже обдумують нові проекти, варті європейської відзнаки. У Чортківському державному коледжі випускний. Медичні сестри, фельдшери, стоматологи, фармацевти, давши клятву Гіппократа, приступають до роботи. На святі побувала наша знімальна група. Променисті, просвітлені, щасливі. Новий етап самостійного життя. З Божим благословенням, батьківськими настановами випускники Чортківського державного медичного коледжу вирушають у доросле професійне життя. А без Бога ні до порога святкова літургія, молитва надихнула і випускників, і їхні родини. Це не тільки, знаєте, символічний акт, це акт такий, знаєте, часто, який має реальне духовне значення. Бог їх благословить, ну і потім їх провадить, як йому житті. А своїм лікарям це дуже потрібно, вони ж захищають життя, борються за життя. Ми розуміємо, що ми даємо клятву, отже, ми не можемо не допомогти в даній ситуації, ну, зв'язаної зі своєю професією. Отже, клятва Богові, клятва Гіппократа для нас – це одне і те саме можна сказати.
25 років незалежності, 70 існування медичного закладу. Цьогорічний випускний особливий. Мені хотілося, щоб випускники цього чудового Чортківського медичного коледжу відчували цю відповідальність. Сьогодні наша країна потребує висококваліфікованих фахівців, і кожна мудра дитина, котра себе реалізувала в навчанні, вона буде мати можливість себе реалізувати в роботі. Ми поставили собі за мету в найближчому часі відкрити в цьому році сучасний кардіоцентр на базі обласної університетської лікарні, сучасний діагностичний центр. Великі надії на нього покладаємо. Він нас, хлопчина, відповідальний, думаємо, хорошим стане спеціалістом. Цього року поступає медінститут, буде далі продовжуватись навчатися. Кожен рік це був насичений своїми враженнями. За 70 років навчання і праці фахівці медколеджу підготували понад 14 тисяч спеціалістів. Цьогорічні випускники переконані, їхній навчальний заклад – найліпший в Україні. Адже це відмінна підготовка у спеціалізованих напрямках, а ще добрий старт для підвищення кваліфікаційного рівня при навчанні в медичних університетах. З дитинства я мріяла стати лікарем, коли ми гралися з подружками в ляльки. Також після 9 класу я вступила в цей чудовий медичний заклад. Навчання пройшло дуже швидко і дуже-дуже цікаво. І я дуже вдячна викладачам за ті знання, які вони нам дали, за практичні навики. Напевно, чую себе спеціалістом, мені це подобається, професія, виходить все нормально. Я хотіла би працювати по спеціальності, хотіла би допомагати людям. Надіюся, мені це вдасться. Випускний у вишиванках, барвистий, енергетично потужний. Наш український фельдшер, медсестра, професіонали, даючи клятву Гіппократа, особливо необхідні нині, в період вирішальних для держави соціально-політичних перипетій. Без домашнього доктора, як і священника, ані в хаті, ні в школі, ні на полі бою не обійтися. Журба і радість обнялась. Радість від того, що всі красуні навчилися і красені, і в світ підуть, і раду дадуть. А журба тому, що йдуть. Ви знаєте, я їх всіх дуже люблю. Вони в мене найкращі. Я ними пишаюся. Я живу ними. Я живу цією працею. Мені подобається цей стан душі. Випускний – це не лише прощання з улюбленим закладом, друзями, викладачами, насиченим юнацьким життям. Це, передусім, актуальний старт професійного завтра. Цього року загальнонаціональна проща до всесвітньо відомої святині Марійського духовного центру в Зарваниці Теребовлянського району відбудеться 16-17 липня. Вона приурочена ювілейному року Божого милосердя та молитві за мир в Україні. Про це йшлося на прес-конференції в Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви, де побувала Лариса Миргородська. Щороку десятки тисяч прочан йдуть, їдуть, кожен згідно зі своїми силами до чудотворного місця з надією на поміч Пресвятої Богородиці. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк закликає усіх взяти участь у загальнонаціональній прощі до Зарваниці, щоб спільно молитися за мир в нашій державі. Я щиро всіх запрошую взяти участь у цій прощі, кому не байдуже доля України, кому не байдуже те, щоб був мир і спокій в Україні. Пробудімося, не будьмо байдужими. Цього року в Зарваниці очікують прочан з Харківщини, Дніпропетровщини, Херсонщини, Одещини, Київщини, Волині, а також українців із-за кордону. З європейських країн прибудуть високопоставлені представники духовенства. Пішою ходою до Зарваниці вирушать паломники з Хмельниччини, Івано-Франківщини, Львівщини, Тернополя і районів області. З Тернополя напередодні у п'ятницю, перед тим взявши участь в божественній літургії в архікатедральному соборі непорочного зачаття Діви Марії. Цьогорічна піша проща відбудеться під молитовним гаслом «Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице». В цьому році було зроблено нововведення, яке є дуже актуальне і важливе для нас, тому що ми зробили інтернет-реєстрацію учасників пішої ходи. Воно, відповідно, розпочалося вже, і люди записуються, формується колона. Сподіваємося і щиро запрошуємо всіх, хто має можливість, хто є здоровий, хто може, бодай, один день подарувати для Бога, але принести в жертву за свою родину, за Україну, за тих наших хлопців,
хлопців, які є на передовій. Зокрема, в програмі загальнонаціональної прощі у Зарваниці в суботу зустріч предстоятеля Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука з молоддю. Також учасники прощі молитимуться спільно на вервиці. Відбудеться архієрейська свята літургія, молебень до Пресвятої Богородиці, панахида біля меморіалу Небесній Сотні, похід зі свічками до чудотворного місця. Хресна дорога з роздумами про Боже милосердя, нічні чування. У неділю архієрейська свята літургія, яку очолить Блаженніший Святослав, освячення води і релігійної атрибутики. Під час прес-конференції архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк зазначив, прощани повинні бути на прощі в пристойному одязі. Святе місце треба свято почитати, наголосив владика. Сьогодні християни відзначають Різдво Івана Хрестителя або Івана Предтечі. Цього дня віддають святому Івану особливу шану, адже він хрестив Ісуса. Іван Предтеча – єдиний з усіх святих після Божої Матері, що має свої празники зачаття і Різдва. Більше про це свято у сюжеті Ірини Демчук. Сьогодні церква вшановує одне із найбільших свят у році Івана Хрестителя. У народі кажуть, прийшов Іван Предтеча та й забрав всі свята на плечі. Пророк Іван Хреститель був посланий Богом, аби приготувати вибраний народ до визнання Ісуса Христа Месією. А коли Івану Предтечі явився Бог в пустелі, він почав своє служіння. Коли Ісусові виповнилось 30 років, Іван Хреститель охрестив його на річці Йордан. Ми якраз сьогодні відзначаємо це свято, таке правдиве, того великого-великого святого Предтечі. І дуже того, що люблять у нас в народі, зрештою. Бо тому що сам Іван – це дуже велика постать для нас. І про нього говорили також багато різних святих. Про його велич, про його силу, про його значення навіть для цілого християнства нашого. Священники зазначають, що різноманітні обряди, які здійснюють в ніч на Івана Купала, нічого спільного з християнством не мають. Отець Ярослав Шевчук каже, найкраще відсвяткувати великий праздник Різдва Івана Хрестителя, прийшовши до церкви на літургію. А також застерігає від проведення гучних забав, бо зараз триває піст, включно до 12 липня – свята Петра і Павла. Це свято Івана Хрестителя прийшло на заміну святові цього Івана Купала, тобто поганського божка. І тому це є також ті люди, які відзначають властиво не свято, не Різдво Івана Хрестителя, але Івана Купала десь вживаючи, хтось каже жартома, це для традиції. Ні. Це є ідолопоклонство. І відповідно ідолопоклонство це є також дуже важкий і тяжкий гріх, каже, бо Господь сам зупинив. Немає інших богів, окрім мене. Життя найбільшого пророка на землі Івана Предтечі – яскравий приклад служіння Богові і своєму народові, кажуть священники. А тому всі ті, хто носить ім'я Іван, мають гордитися ним та старатися наслідувати цього святого. В цей день хочеться привітати найперше всіх тих, хто носить ім'я цього великого пророка і Предтечі Христового Івана Хрестителя. Всіх Іванів та Іван. І бажаю вам дійсно такої кріпості духа, завзяття у визнанні своєї віри, для того, щоб бути тими правдивими послідовниками самого Христа. Також міцного здоров'я і Божого благословення. За народними прикметами, якщо на Івана сильна роса, на урожай у гірків. Дощ на Івана Купала вважався благодатним. На цьому у мене все. Мирного і сонячного неба вам. Побачимось.